Харківка, тоненьке, де ми намагалися прорватися, було таке село. І завершуючи, скажімо так, трасою, піднімаючись на північ, Костянтинівка, Артемівськ, Дебальцево, в Дебальцево довкола окопи, довкола Дебальцево, так, де наша артилерія стоїть. От, і де також рідко хто добирається з волонтерів бусами, Лисичанськ, ну, Сергій побував в Щасті неодноразово, я там з ним не була. Тобто це такі гарячі точки, де наші хлопці потребували конкретної певної допомоги. І зв'язуючись з ними в телефонному режимі, чи спілкуючись безпосередньо, перебуваючи там, ми їхні потреби вивчали, запити, і таким чином, маючи вдома кілька днів часу, підзбирували необхідну допомогу і знову ж таки через тиждень туди.